Вітаю вас, вітаю свого сьогоднішнього співбесідника, поета, есеїста, відомого поета-есеїста Василя Махна. З 2000 року ти живеш в Нью-Йорку. Так. Громадянин Америки. Ну, так трапилось. Так. Ось, приїхав на форум, книжковий форум у Львові. Скажеш, які там у тебе будуть події, заходи. Ось, але хотів би, знаючи, що ти не маєш якихось там творчих криз, бо постійно твої нові вірші можна і в інтернеті почитати, і книжки. Ось, і бачу, що ти привіз нові вірші. Я хотів би, щоб ми просто почали з нових віршів, щоб люди відчули це. Дуже радо. Бо поезія це щось найвище, що є серед нас. Ми вже це правда. Щороку в цьому переконуємося, очевидно. Отже, це нові вірші з книжки. Її назва, я не знаю, може, лево зміниться, може ні, але назва «Бачити вухом, слухати оком». І кілька віршів я, мабуть, прочитаю з цих нових. Для початку. Для початку. І перший, це такий називається, «Осіння». Коли риба в ріці знайде свій жолоб, і коли проковтне повітряний жолудь місяця, діамант в оці, плавники срібні, ми з рибою двоюрідні. Хоча співчуваю рибалкам, які без улову, бо сам нічого не маю, лиш слово. Можу бути одним із самотнім віршем, що робити із ним, ще не вирішив. Бо записаний він на риб'ячім серці, на тремтливій воді, на парчевій пошевці. Так, ні для кого, каліграфічно. Знаю, ніщо не вічно. Але якщо знайти яку-небудь шпарину у дірявій долоні, у голосі, у мішковині, то слова з плавниками можуть бути дверима, і река може бути в кишені, яка втворила двері. Тобто є записний вихід. Риба ковтає повітря тихо. Але вірш не стане рікою, буде зі мною, не буде рибою, ні тінню її тонкою, важким плавником з діамантовим перснем, рікою, яка провисає між жовтним і вереснем, між жирним уловом і риб'ячим жиром, плащем на плечах з кашеміру. Коли навіть вірш теж нічого не маю, ріку, наче плащ, я щоранку вдягаю, і риби пришиті парчевим узором, і вірш у повітрі з ним так прозоро і так небезпечно триматись поруччя, коли в плавники перетворюєш руки. Тобто книжка «Плавник риби». Риби, так. Це була така книжка серединна, половину написана тут, половину там, так? Абсолютно вірно. Тобто книжка була видана у 2002 році івано-франківським видавництвом «Лілеї НВ». Половина віршів були справді написані. Це була така, це, до речі, перехідна, така межова, можливо, книжка. І частина віршів вже п'ята, була. П'ята, здається, так? Так, і вона були написані вже в Нью-Йорку. І там вже з'являлися такі нью-йоркські мотиви, які я намагався тільки якби нащупати. Тобто це ще не були ті нью-йоркські вірші, які потім з'являться. 38 так, віршів про Нью-Йорк так, та дещо інше. Так, це перша чисто американська. Абсолютно, так. Абсолютно написано там. І до цієї теми Нью-Йорку я якось підходив, так би мовити. Тобто в якийсь момент мені захотілося зробити Нью-Йорк як текст. І безумовно, що найбільшим попередником в цьому є Федеріко Гарсія Лорка, його книжка «Поет у Нью-Йорку». Так. Я спеціально взяв український переклад, один з останніх, Михайло Москаленко, по-моєму, найдовершеніший. Абсолютно. Я взяв останній, тут Григорій Латник ще є. Я читав ці переклади Москаленка, що тоді, коли вони були друковані, здається, в журналі «Світовий». Так, так, так. І це справді фантастичне володіння мовою Москаленком, взагалі передання лорківської поетики. Це дивовижний переклад. Вони мені найбільше, до речі, подобаються з інших. Але не тільки Лорка писав про Нью-Йорк. Так, і це багато інших можна поетів. Можна й догадатися. Так. Але мені захотілося зробити Нью-Йорк таким. Тобто я хотів відчути його як текст. Що Нью-Йорк можна зробити текстом. Так?
А інший мій попередник з Нью-Йорку, значить Бродський, який казав, що Нью-Йорк неможливо описати в поезії. І між іншим, Бродського, якщо подивитися на його творчість, то фактично Нью-Йорка в його віршах немає. Практично немає. А я відштовхувався від, так би мовити, від інших ідей, що так, це можна зробити. І тому цей Нью-Йорк і ці 38 віршів, час від часу я повертаюся до цієї теми, тому що це місто, яке дає підстави щораз по-новому його осмислювати. І я знаю, що є багато речей і прозових про Нью-Йорк, в світовій літературі і так далі, але поезія, очевидно, можливо, найближче підходить до цієї серцевини, цієї урбаністики, яку відчуваєш дуже на персональному рівні. Бачиш, уже чисто американський, нью-йоркський збірці, 38 віршів про Нью-Йорк та дещо інше, буквально, український поет мусить писати римовані вірші. Пішли ви курсивом останнім. І що, тепер ти ж пишеш римовані вірші, ти ж виконуєш ту повинність. Спочатку ти так всіх послав, скажімо так. Так. А тут раптом що це робиться? Що? Ти знаєш, тоді, я думаю, що це принцип маятника. В якийсь період в Нью-Йорку мені захотілося відійти від римованої поезії. Я відійшов. На початку самому? Так. Уже після «Плавника риби» і вже в 38 віршах там половина на половину. А потім оця збірка, яка відкривається нью-йоркськими віршами, вона фактично вся верліброва. І через деякий час уже мені знову захотілося повернутися до Рими. Я не знаю, чи це таке було навернення до батьківщини, да, до якої мови, до якоїсь нашої традиції. Але знову ж таки, тобто, коли кажуть, що ну от зараз верлібр домінує, ось він так і так далі. Я завжди кажу, що був Томас Стернс Еліот англо-американській поезії, але й був Вінсент Гю Оден. Еліот писав, значить, верлібром, а Оден писав все життя римуючи. І обидва визначні поети англійської мови. Тобто не форма завжди, тобто для мене форма не є якби визначальною, тобто форма вірша. Хоча, звичайно, мода, умовно кажучи, і взагалі західна традиція, вона зараз верліброва. Я думаю, що це знову ж таки такий параболічний розвиток самої поезії, формальних ознак. Для себе я хотів перейти всі ці етапи від Рими через Верлібр і знову повернутися. Ну, я це зацитував, але це для мене абсолютно не суттєво. Я взагалі, це для мене навіть смішно, чесно кажучи. От я щось таке до того доходить, як от у нас. От ти приїхав на форум, і у нас, от, чесно, серед поетів також. Ну, до форуму буде. Та ти повинен говорити, до апокаліпсису буде. Оце так ти повинен мислити. Фокус бачення. Зрозуміло. При чому тут якийсь форум? При чому тут верлібри, черемовні? Ти пише, як тобі лягає. Так, це ж настільки просто, як на мене. Настільки це все. Я взагалі це перестаю розуміти. Ну так, це ми вже трошки пішли в таке теоретизування самої поезії, як такої, ну, може, в літературознавчому аспекті. Але справді тут є дуже цікавий варіант, що якщо жити тільки від форуму до форуму, так, це дуже-дуже збіднений. Так, до форуму буде. Так. Збіднена розуміння, я думаю, життя і взагалі будь-чого. Так, і, так. Зокрема, і творчості, тому що не форумом все так, вимірюється. Так, форуму, і радше не так, форумом. Так. Це правда, я з цим погоджуюся. Так, це якось зовсім. Ну, добре, ми тоді повертаємося, я думаю, навіть не до перших твоїх років в Нью-Йорку, а взагалі ось до тих місць. Ти галичанин, так, з цієї Галичини не Станіславівської, а Тернопільської, Тернопілля, Чортків, такі от гарні слова. Абсолютно. Прізвище Махно. Абсолютно. Це наче або для якогось артиста німого кіно, або актора, в смислі. Або, я розумію. Або справді тільки для поета. Я розумію. Наче все це. Ну, щодо прізвища, в тебе навіть поезії про це сказано. Так, я не знаю, чи ти вважаєш це актуальним, можна і про це. Ні, я можу два слова сказати про те, що... Ну, прізвище це тебе якось... Ну, справа в тому, що мій батько переселенець. Тобто він народився в селі Дубно біля Лежайська,
Це теперішня територія Польщі, і це надсяння. Їх в 45-му році. Я сьогодні, до речі, отримав навіть документи, як їх переселяли, що вони залишали, як це все було списано, як це було оцінено, скільки там коштувала хата, стодола, все, там якісь навіть ліжка, лавки, ну все, все і так далі, і так далі. В 45-му році вони переїхали на Тернопільщину. І коли я був у Польщі, в цьому селі, там є український цвинтар, бо там в основному тепер поляки живуть. І на цьому цвинтарі є збережені надгробки, і найбільш поширені два прізвища там – Махно і Гоголь. І я підозрюю, що це прізвище прийшло десь в 16 столітті на ті землі з Великої України, бо характерне для, так мовити, Центральної і Великої України. А з боку матері, в мене теж цікаве прізвище, значить, дівоче прізвище моєї матері – кардинал. Ну. Так що кардинал Махно, да? Так. І звичайно, що я виростав на цій Галичині, хоча був період, коли я жив в Кривому Розі. Ми переїхали, це з 3 по 8 клас, так що так, і ця частина України мені не чужа, я, так би мовити, розумію її психологію. Ні, ну от, до речі, мені з тих твоїх останніх книг, ну я не все читав, але от «Ровер» мені поімпонує дуже, я тобі казав. Тут зрідка інвентаризація буття. Абсолютно. Так. Ось ти належить, це мені дуже по-своєму імпонує, тому що тут справді можна такий величезний словник складати. Тут і наскільки ти живеш у світі, де стільки речей, де стільки слів, просто що... І повертаючись у той світ, де твоє коріння, ти теж насичуєш таким же густим рядом не тільки лексичних цих шарів, та, але прізвищ людей, ну, так, і так далі. Так, тут, тут у передмові до твого першого, очевидно, вибраного, Богдан Рубчак пише, що там цілі каталоги можна укладати з тих прізвищ, стільки лише прізвищ. Це така правда. Інвентаризація, але воно живе. От, в тебе в поезії десь з'являється, ось, мабуть, поет як субстанція чисто протилежна тобі, Сен-Жон Перс, який же теж жив поза батьківщиною, дипломат високого рангу і так далі. І в нього світ, ну, начебто абсолютно віддален, тільки якісь вічні поняття, тільки якесь... Стихії, ну, стихії. Так, тільки це. І тут абсолютно протилежний світ. Ось, але за законом якогось дивного парадоксу воно... іноді настільки воно перенасичене цим, не тільки, говорю, починаючи від ходових, буттєвих, щоденних предметів до прізвищ найвищого такого, реєстру. Ось. Але воно десь у своїй, у всіх своїх скупченнях, перезавантаження і так далі, іноді наводить на ті ж самі мислі, що наводять абстрактні побудови. Умопобудови Сен-Жон Перса. Тобто є якісь на вищому, очевидно, якомусь... Ну, я думаю, що ця така стихійна навала, як ти точно сказав... Ну, у тебе ж тут не було такого ні, перших абсолютно, книжках. Абсолютно, абсолютно. От в Америці, я думаю, так. Що тебе той світ... поглинув. Не те, що поглинув, придавив. І ти почнеш шукати тільки щось таке, справді Сен-Жон Персівський. А ти пішов навпаки. Абсолютно. Тобто клин клином почав викидати. Очевидно, щось таке. І для мене просто було важливо оці всі речі, якби ці деталі світу, які... тому що з Америки, тобто не тому, що Америка снобістична, чи будь-що, але звідти ти по-інакшому дивишся взагалі на світ, на Україну, на певні речі. Я дійшов до того, що, наприклад, коли мені було там 17-18 років, для мене здавалося Нью-Йорк і Париж – це такі міста, де я хочу побувати, ну хоч раз, ну хоч глипнути, ну подихати цим повітрям і так далі. Ну був, я є в Нью-Йорку, був і в Парижі, і не тільки в Парижі, і в Індії, і в Південній Америці і так далі. Але я дійшов до якогось такого етапу, коли відбулася трохи зміна оптики. Особливо це в книжці цій «Ровер». Тому що
От саме зміна оптики, ти так, правильно сказав. Я подивився, що я якось одразу відчув в якийсь момент, що не Нью-Йорк мене тепер цікавить, а цікавить мене Чортків, а цікавить мене Бучич, а цікавить родинне життя моїх там діда і бабці, так і так далі. Але я хочу з цього локального життя зробити і універсальний елемент. Оцей момент, так, так, універсалізм. І піднести це, щоб це було цікаво і іншим. Тому що кожна така локалізація, вона по-своєму своєрідна. І що найголовніше, що я особисто відчуваю, чомусь я для себе так визначив, що те життя, яке я прожив в дитинстві з дідом і бабцею, і так далі, тому що батьки мої розлучилися, мені десь треба було залишити, що те життя справжнє. Воно більш справжнє, більш природнє, ніж те життя, яке проживаю зараз і в цих світах, і так далі, і так далі. І мені захотілося це зафіксувати. І в віршах, і там, де мені бракувало, чи було мало площі, так, якоїсь, то я тоді почав писати есеїстику. І ця книжка, на мій погляд, вона зроблена трошки таким дзеркальним способом. Тобто те, що в віршах віддзеркалюється в есеях і навпаки. Але одне одного, на мій погляд, якби доповнює або розширює. Я теж. Просто тут такий момент, я сказав, інвентаризація. Але то не є такий голий реєстр, але там тут у тебе з'являється навіть якийсь музичний фон. Щемливі речі, от деякі предмети, предметні речі.